Остап Грицай з Козовищина, Тернопільщині, робить прилади нічного водіння автомобілів для ЗСУ. Виготовляти обладнання йому запропонував місцевий волонтер Сергій Ліщишин, розповідає чоловік. Він погодився, бо каже, має 40-річний досвід роботи з електронікою. Інформацію, як зробити такий прилад, Остап знайшов у соцмережах автора конструкції закарпатця Володимира Мусура. Таке обладнання допомагає безпечно пересуватися у темну пору доби, розповідає чоловік. Прилад нічного водіння автомобілів дозволяє рухатися водіям, військовикам на передовій без габаритів, без включеного світла в нічний час. Прилад складається з монітора 7 дюймів і камери, охоронної камери нічного бачення з нічною підсвіткою. За допомогою монітора водій і камери водій бачить, куди він їде і вибирає швидкість руху. В залежності від погодних умов, в залежності від дороги. Перший прилад Остап зробив у серпні минулого року. Його випробовували впродовж майже 2 тижнів. В нічний час ми їздили по околицях Козови. Був представник Збройних сил України разом з нами. Він фактично дивився і сам і їхав за рулем. І ми пробували і дальність, і чи можна їхати. Ми йому подарували на передову цю конструкцію. Зараз дуже хочу на швидкі допомоги такі прилади. Зараз їздить на швидкі допомоги наш прилад в Бахмуті. Щоб переконатися, чи справно працює обладнання, чоловік телефонує військовослужбовцям, які знаходяться на нульовій позиції. Доброго дня, Руслан. Хочу знати інформацію про те, як ти користуєшся камерою і як вона себе поводить. Вночі їдете без фар, впереді камера, просто дивишся не вперед, стекло, а дивишся просто в моніторі все. Вартість одного такого приладу – майже 7 тисяч гривень, розповідає волонтер. Каже, збирати гроші на матеріали йому допомагають місцеві школярі. Ліцей номер 1 зібрали кошти на 2 таких прилади. Потім в нас є такий дитячий театр «Дивосвіт». Він зібрав вже більше 100 тисяч на потреби Збройних сил України, і за їх кошти закуплено матеріалів на 4 таких прилади. На передовій уже працюють 22 таких прилади нічного водіння, розповідає Остап Грицай. Ще 4 комплекти чоловік підготував, щоб передати волонтерам самооборони, які везуть гуманітарну допомогу для військовослужбовців на передову. Відправляємо продукти, відправляємо буржуйки, відправляємо військову амуніцію, спорядження, все необхідне, то, що вони заказують. Ми відправили вже 12 автомобілів, обладнуючи їх нашими приборами нічного водіння. Перед відправкою допомоги на фронт її освятив місцевий капелан Михайло Забанджала. Любов Гадомська, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопільщина.